На посаду керівника міського управління охорони здоров'я претендує нейрохірург Хмельницької обласної лікарні та депутат-свободівець Борис Ткач. У 2014 році лікар уже хотів очолити медичну галузь. Однак тодішній губернатор Хмельниччини Леонід Прус, незважаючи на думку лікарів та громади, не погодив кандидатуру Бориса Ткача. Бо, цитую, засумнівався у його професійності як керівника. Сьогодні ж нейрохірург знову рветься в бій. Хоч конкретної програми розвитку галузі ще немає, однак з пріоритетними напрямками вже визначився. Найперше хоче викорінити хамство у медзакладах міста. Далі візьметься за хабарництво. Вимагання в лікувальних закладах категорично заборонено. Корупція – це те, що стосується більше управлінських діячів, тобто та вигода, яка йде за отримана за якесь незаконне чи, можливо, частково, частково законне управлінське рішення. Також Борис Ткач планує збільшити обсяг безкоштовного медичного обслуговування. Нині у міській лікарні без грошей можна пройти обстеження у травмпункті, також безкоштовною є і реанімація. Тож до цього переліку кандидат хоче додати ще й обстеження на магнітно-резонансному томографі. Оскільки він придбаний з міського бюджету, зробити для міських жителів його безкоштовно. Він і був раніше безкоштовно. Зараз нам обґрунтовували про те, що його потрібно обслуговувати, платити і тому подібне. Я думаю, що магнітно-резонансний томограф для міських жителів має бути безкоштовним. Борис Ткач запевнив, за управлінською діяльністю не загубить медичний досвід і вже домовився з керівництвом обласної лікарні про півставки лікаря. Ще один кандидат на управлінське крісло – Олександр Чорнієвич. Він претендує на посаду директора Хмельницького міського департаменту архітектури, містобудування та земельних ресурсів. Чоловікові 26 років, родом він з Рівненської області, навчався у Львівській політехніці, де здобув професію інженера-геодезиста, а далі розпочав працювати у житлово-комунальній сфері. Пропрацювавши певний час на посаді інженера, я став виконувати обов'язки директора у зв'язку з смертю попереднього керівника. Після цього був призначений директором комунального підприємства ЛКП «Айсберг». Після даної роботи я працював по спеціальності інженером-геодезистом на залізниці. Після роботи на залізниці я працював в іноземній фірмі «Тодіні» на реконструкції міжнародної дороги «Київ-Харків». Під час навчання у Львові я був помічником депутата міської ради. У Хмельницькому Олександр Чорнієвич проживає 2 роки, щоправда, тут не працював, але запевняє, добре знає архітектурні проблеми міста і готовий їх розв'язувати. Є багато самовільного будівництва, яке потім узаконюється. Є випадки, коли забудовується біля водного фонду, так само будинки, якимось чином свій час незаконно отримавши дозвіл, і міська рада зараз бореться з даними випадками. Через то позиція має бути тверда, тільки чини законодавства, ніяких хабарів, ніяких лобіювань. До всього Олександр Чорнієвич пообіцяв громаді до кінця цього року нарешті розробити генеральний план міста, який з 2008 року не змінювався. Для цього, каже, потрібно добряче попрацювати. Та він готовий. За 2030 гривень, які йому платитимуть, хоча шукав роботу з доходом не менше 5 000. Члени громадської ради були задоволені промовами як Бориса Ткача, так і Олександра Чорнієвича. Тож одноголосно і без дискусій підтримали їхні кандидатури на посади керівників міських відомств.